Я не знаю, що таке щастя, але я думаю, що це той стан, коли зникає відчуття внутрішньої нестачі. Надіюся, що він у мене буде колись. Для мене щастя – це гармонія. Щастя – це життя кожної секунди. Для мене щастя – це здоров'я моїх близьких. Для мене щастя – це здоров'я моєї мами та саморозвиток. Для мене щастя – це любити і бути коханим. Щастя – це тішитися тим, що у тебе є, і проживати кожен момент свого життя. Щастя – це коли збуваються мрії і досягаєш того, чого прагнеш. Щастя... Для мене щастя – це життя. Щастя – це проживати кожен момент свого життя, немов останній. Щастя – це не мати меж. Щастя – це відчуття, яке охоплює всі сфери людського буття, яке неможливо передати словами. Щастя – це не очікувати більше, а просто робити більше, допомагати іншому. Щастя – це робити те, що ти хочеш. Щастя – це бути усім задоволеним. Щастя – це не жаліти ні про кожен свій вчинок. Щастя – це здоров'я та гармонія в моїй родині. Щастя – це чай без цукру. Щастя – це мамина посмішка. Щастя – це самореалізація. Щастя – це бути тілом і думками в одному місці. Щастя – це гармонія. Щастя – це щирі обійми. Щастя – це коли те, що ти хочеш, те, що ти отримуєш, одне і те ж. Щастя – це відчувати. Щастя – це коли твої рідні здорові і коли твої мрії збуваються. Щастя – це висипатися. Життя. Щастя – це коли ти насолоджуєшся тим, що ти робиш у своєму житті. Щастя – це успіх. Для мене щастя, коли мої рідні і близькі люди щасливі. Щастя – це свобода і незалежність від думки інших. Щастя – це фізичне і духовне благополуччя людини.